Ірина Максименко, живу в Україні, місто Мукачево. Займаюся приватною арт-мистецькою діяльністю. Розкриваю в собі та людях унікальні таланти. Люблю створювати картини, фото та інші вироби в різних техніках. Я створила декоративну картину панно, змодельовану гіпсовою масою на гіпсокартоні у вільній техніці виконання. На картині я зобразила чисте джерело, початок нового життя, нових, екологічно чистих, здорових, щасливих відносин з собою, між людьми та природою на планеті Земля. Мої твори мистецтва та моїх учнів знаходяться у приватних колекціях в Україні та Європі. Я та мої учні активно приймаємо участь у конкурсах Golden Talent у різних напрямках та інших виставках, фестивалях, конкурсах всеукраїнських та міжнародних. Більше 20 моїх учнів та студентів приймають участь у конкурсах Golden Time Talent та здобули кращі місця і запрошені до другого туру фестивалю. Одна з учениць, Кобаль Анна, теж приймає участь у другому турі Golden Time Talent і представляє свою картину «Відродження чистоти океанів». Дякую всій команді Golden Time Talent та журі, що ви створили чудову платформу конкурсів та розкриваєте наші унікальні таланти світові. Всіх люблю, дякую!